Слухаємо, бо ребята спостерігають, хто з вас найкраще буде робити це все. Слухаємо другий танець, який ви всі добре знаєте. Ламбада, такий був колись танець. Але двоє танцюють, двоє. О, пристройся до неї ззаді, не так. О, от так вони пішли. О, Наталію, Наталію. Ні-ні-ні-ні-ні, отак, о. О, дивіться, як що витворяють, подивиш. Отак ви робіть. Ламбада, то ваша молодість. Дивіться, що молодяж витворяє. Так ви робіть на ногу. Але ви паню наперед поставте, паню наперед. І поїхали. О, бачите, як гарно. Це в мене, я бачу вже, хто має право на виграш. Вона ходила на бальні танці. То не то, що дружба щось пробує, не може. Що, ну, що є? Так, добре, що вдвоє. І так, третій танець. Лезгінка, знаєте, такий танець? Аса! Дивіться на пані, вам що знає. О, настоящий джедін. Молодці, молодці, і пішли. Це для вас, це ваше, це ваше. І пішли, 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 пішли. О, бачите, ви вже зрозуміли суть справи. Танцюємо далі. Рок-н-рол. О,
і набираємо обертів. Ну, да, зараз буде такий у вас відповідальний танець, дуже романтичний. Все у ваших руках. Танго! Диви, як люди роблять. Не лиши дружку, дивись, як люди роблять. О, диви, отакої його зроби і все. Ти виграв, ти виграв, отако робиш і все. І приз твій, і приз твій, йди, не бійся. Дивись, що творить. Ну, на танго це, дивіться, ця пара претендує також. Це справжнє танго. Мачо. Мачо мен, так не кажуть. Гарно, ви знаєте, бо танго у вас вийшло найкраще. Ну і зараз буде гарний такий танець. Боже, дуже всі люблять. Найромантичніший. Дівчата, можу зняти сорочку з нього. Дівчата знімають, дівчата. Ти сам себе не знімає. Знімай. Та сам не знімай, що ти? О! Ану-ну-ну-ну. Вся увага, молодці тут є, я бачу, тут є дві пари. Ану-ну-ну, що то вийде з того? Ні-ні, сорочку поставте, бо по-хорошому. Знаєте, я потребую, то шкода. І кульмінація. Ти вже знімеш нею сорочку чи ні? Ні, то... Перед нами настало таке дуже непросте рішення, але ми так поговорили між собою і дійшли висновку. Ну, в нас остаточно три фаворита. Ну, спочатку конкурсу ми одразу визначили переможця, але, на жаль, підвибух. Дуже шкода. Ну, тим не менш. Третє місце, на нашу думку, Назар та Христина. Друге, ну тут, я думаю, все понятно. Я перепрошую, не знаю, яка пара, але тут мені жінка підскаже. Іра Тарас. Прошу дуже оплески. І перше місце. Прошу. Мій брат Степан та його дружина Оксана. Прошу оплески. Молодці, ну то за призом підійдете до брата. Ніхто нікуди не біжить, ви ще маєте. То все не по блату. Я до друзів не добирався. То не було по блату, ви все файно робили. Ще... Ваша здрава.